На 9 каналі «Час місцевих новин». Мої вітання. В студії Артур Терещенко. І сьогодні у випуску. Нові півтисячі хворих на COVID-19 і послаблення карантину. Перебіг пандемії в Україні та на Дніпропетровщині. Заборонити повністю. З 1 червня курити в кафе чи ресторані не можна. Чи лишилася шпарина в законі, аби обійти заборону? І що чекає на порушників? Дякуємо за безсонні ночі. На фасаді 21-ї лікарні Дніпра діти дякують лікарям. Мальовничі ганки Дніпра. Художники розповіли, як із сірого під'їзду зробити витвір мистецтва. Трьох пацієнтів із зони бойових дій на сході країни привезли до Дніпра. Вихідні вони вже провели в обласній лікарні імені Мечникова. 48-річна жінка з тяжким інсультом одразу потрапила до реанімації. Ще двоє – військові. В одного – черепно-мозкова травма. Обставини ураження поки невідомі. Інший пацієнт – 45-річний пан Сергій. У нього тяжелі мінозривні ранення рук. Черепно-мозгова травма, ми його поставили на ноги і вже вчора перевели в госпіталь. За минулу добу, тобто 9 червня, бойовики на Донбасі 16 разів порушили режим припинення вогню, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. В результаті обстрілів один український військовий отримав поранення. Гатили із заборонених мінометів і гранатометів. За даними розвідки, об'єднані сили одного окупанта знищили, 4 поранили. Чоловіка, який 9 червня намагався вкоротити собі віку та підірвався у власній квартирі в Новомосковську, в середу помер. Йому було 36 років. Колишній місцевий депутат напередодні зачинився у власній квартирі і влаштував вибух газу. За лічені секунди оселя ще й спалахнула. Пожежу загасили менше ніж за годину. Чоловіка ушпиталили з опіками другого ступеня і численними травмами. 525 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні за добу 9 червня. З них 70 дітей і 49 медпрацівників. У Дніпропетровській області за останні 24 години лабораторно підтвердили коронавірус у 2 людей. Обидва – мешканці обласного центру. Крім того, від сьогодні в Україні розпочинається черговий етап адаптивного карантину. Детальніше про перебіг пандемії – Кирило Бережний. 23 людини померли в Україні від коронавірусу за останню добу. За словами фахівців, це найвищий в Україні показник з початку пандемії. За кількістю інфікованих уже вкотре в трійці лідерів Київ, а також Волинська та Львівська області. За останню добу найбільша кількість зареєстрованих випадків захворювання зареєстрована у Волинській області – 101, Львівській області – 78 та в місті Києві – 57. За останню добу одужали 357 людей, із них у Дніпропетровській області – 44. 10 червня з лікарні імені Мечникова виписали 5 пацієнтів. Наразі на лікуванні залишаються 5. Пані Тетяна – головна лікарка поліклініки одного з місцевих заводів. Лікувалися разом із донькою, разом і виписуються. Розповідає, до останнього не вірила, що коронавірус може торкнутися її родини. Першим заболів наш сусід, потім мені, як медику, теж прийшлося там консультувати, допомагати йому з вопросом. Госпіталізації, і потім вийшло так, що заболіли ми. В нашому окруженні ніхто не болів, і тут, як гром серед ясного неба, по собі я можу сказати, що буквально в течение суток з кожним часом я відчувала, як ухудшається моє стан здоров'я, як падає кислород, наростає одышка, інші клінічні проявлення. Так як я зараз переболела, я ніколи в своїй житті не болела. Ніколи. Вначале просто дуже сильно повисилась температура. Ощущення складалось, будто би по тілу б'ють молотком, по костям. І коли я утром просипалась, я не розуміла, де я знаходжусь. Я ніколи не лежала в своїй житті в лікарні, ні на що не жалувалась. Займаюся спортом. Веду здоровый образ жизни. Почему я перенесла коронавирус в такой форме, а не как говорят люди, что у молодых просто температура пару дней или они бессимптомные? Это был ужас. Те формы лечения, те протоколы, которые мы применяли раньше, здесь не работали интуитивно. Пользуясь опытом американских, израильских коллег, которые постоянно были на связи, мы давали те лекарства, которые помогали.
этим людям выжить. Они справились с заболеванием, и после двукратного ПЦР-исследования, которое мы провели им, которое показывает, что в крови нету коронавірусної інфекції, ми їх виписуємо домой. 10 червня також розпочався черговий етап адаптивного карантину. Відсьогодні дозволяють відпочивати в санаторіях і проводити концерти. Умови від МОЗ, масковий режим, вимірювання температури, знезаражувальні заходи, оплата і перевірка квитків безконтактні і дотримання соціальної дистанції. Особливість: одна особа повинна бути на 5 метрів загального приміщення, а якщо це відбувається на просто небо, то на 5 метрів огородженої території. Відвідувачі всі повинні бути в захисних масках. І коли відвідувачі повинні розміщуватись лише на сидячих місцях, відстань між сидіннями повинна бути 1,5 метри, у залах повинна бути шахматка. Справа, зліва, спереду, позаду не повинно бути інших відвідувачів. Як раніше, черговий етап адаптивного карантину дістанеться не всіх областей. Відтак, станом на сьогодні послаблення не відбудуться у Волинській, Житомирській, Закарпатській, Львівській, Рівненській, Чернівецькій областях та місті Київ. На Дніпропетровщині заборонили відвідувати ліси, повідомляють на сайті обласної адміністрації. В регіоні фіксують 5-й, найвищий клас пожежної небезпеки. До пожежі може призвести навіть найменша іскра, йдеться у повідомленні. І також через спеку обмежили рух вантажівок, що важчі за 24 тонни. Це необхідно, щоб вберегти асфальт. Обмеження діють з 8 ранку до 23 вечора, коли температура повітря перевищує 28 градусів за Цельсієм. За дотриманням заборон слідкуватимуть лісники, рятувальники та поліцейські. Курити в приміщеннях ресторанів і кав'ярень тепер не можна. Закон набрав чинності з 1 червня. Розподіл залів для курців і некурців скасовано. Порушники мають знати про адміністративну відповідальність і штрафи. Де зараз дозволено курити і чи в забороні, наприклад, кальяни? Відповіді шукав Стас Коновалов. Курити за столиком у кав'ярні, ресторані чи іншому закладі харчування тепер в Україні не можна. Новий законопроєкт набув чинності з 1 червня. До цього можна було відводити для курців окремі зали з автономною системою вентиляції та очищенням повітря. Це захищало інших людей від тютюнового диму. Тепер поділу на зали курців та тих, хто не палить, не буде. Тепер же такое зонирование не предусмотрено, однако изменениями, которые были внесены в строительные нормы, допускается создание обустройства отдельной комнаты с автономной системой вентилирования, которая позволит предотвращать этот дым. Під забороною куріння маються на увазі не тільки звичайні цигарки, а й усі тютюнові вироби – електронні сигарети і кальян. Що думають дніпряни про куріння всередині закладів харчування? Як ви ставитесь до куріння у кафе чи ресторанах? Плохо. А чому саме? Тому що не подобається. А ви не палите? Ні. Я вважаю, що це може заважати іншим користувачам, тому негативно. Ну, там, де дозволено, там мають бути окремі місця для куріння і все. Хай курять. Навірно, плохо. А чому саме? Чому саме? Це плохо для окружаючих. Я взагалі відношуся до куріння негативно, а в таких місцях, де є велике скупчення людей, дітей, то я вважаю, що це погано. Плохо відносимося. А чому саме? Та ну як, ну люди рядом сидять, може мішає кому-то. Ну от вийшли, де нету дітей рядышком, покурили, посиділи. Власниця ресторану Інна каже, для її закладу ця заборона не драматична. Від залу для курців уже відмовились. Втім, працює кальянна кімната. Під нові правила пристосуються. Ми відмовилися від ідеї такого залу кілька років тому, але у нас в закладі є кальян. На кальян не скаржаться, а на сигарети – так, звичайно. З одного боку, людей, які палять, багато. З іншого – неприємно заходити в кафе, де ти хочеш поїсти, а тут накурено. Так що я підтримую ці зміни. З приводу кальяну в залі поки нічого не скажу. Кафе все одно зараз закрито на карантин.
Заборона куріння поширюється лише на закриті приміщення. На вуличних майданчиках, а також біля кафе і ресторанів курити можна. На відкритому повітрі це требування не розпространяється. Тобто ми говоримо тільки о закритих приміщеннях, в яких раніше допускалось куріння, розділення на зони для куріння і для тих, хто не курить. На літніх площадках, возле кафе, пожалуйста, в відведених місцях для куріння можна. Адвокатка додає, для порушників передбачена адміністративна відповідальність у вигляді попередження або штрафу в розмірі від 51 до 170 гривень. Якщо порушник протягом року знов буде курити в приміщенні, штраф буде більше – від 170 до 340 гривень. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. Дякуємо за безсонні ночі. Діти з різних навчальних закладів Дніпра підтримали медиків 21-ї лікарні. На фасад закладу наклеїли десятки різнокольорових паперових сердечок. На кожному подяка чи побажання медикам, які лікують пацієнтів з коронавірусом. Чи відчувають лікарі підтримку від містян, розкаже Влад Яценко. Дякую, вітання. 134-та школа пишається 21-ю лікарнею. І ще десятки таких наліпок із подяками з'явилися на фасаді 21-ї лікарні. У Дніпровській лікарні номер 21 приймають пацієнтів з коронавірусною інфекцією. Акція від людей вразила працівників закладу. Діляться, працювати складно, але такі акції надихають та підбадьорюють. Були приємні відчуття, що все-таки є люди, які цінять наш труд. Ми розуміємо, що ми не одні, що є люди, які нас підтримують. Медики розповідають, робочі дні проходять так само напружено, але тепер приємний сюрприз нагадує про підтримку дніпрян. Це дуже приємно всім, починаючи від санітарочки, закінчуючи мною як керівником цього закладу, що небайдужі мешканці нашого міста до проблем ковіда і до проблем нашої лікарні. Я не чекала, я коли навіть побачила в інтернеті, це ж був вихідний день, да. Когда оказалось, что это просто волонтеры, в 4 утра. Накануне в этот день была массовая выписка. У нас почти 15 или 16 человек выписаны были, ну, потому что выздоровели. І слава Богу, спасибо нашим врачам. Ми запитали перехожих, з чим вони асоціюють ці наліпки. Та настільки важлива моральна підтримка в кризовий час. Люди, мабуть, працюють з ковідом. І не тільки. Аби ще зарплата була побільше, було б ще краще. Якщо люди настроєні дуже позитивно, то завжди це підтримує людину. Якщо ми завжди будемо казати «свиня-свиня», то будеш свинею, правильно? Якщо будеш казати «молодець», то ти будеш молодцем. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Стінопис на ганку. Все більше під'їздів у Дніпрі прикрашають малюнками. На входах створюють кольорові мурали. Мешканці найчастіше пишаються такою красою і кажуть, вона тішить око. Ми поспілкувалися із авторами робіт на вулицях Гідропарковій, Березинській та провулку Штабному. Художниця Анжеліка Бугаєць працювала в такому форматі вперше, а Павло Бондар захоплюється стінописом ще з 2016 року. Сім кольорових розписів у знаменитому стилі Петриківки прикрашають під'їзди на житловому масиві «Парус» у Дніпрі. Рік тому композицію створила дніпровська художниця Анжеліка Бугаєць. Це був її перший стінопис. На всю роботу пішло близько 2 тижнів. Я до цього тільки рисувала на бумагі. Вот, как бы тут предложили такой формат побольше, я очень переживала, боялась, как это вообще получится. Первые работы руки тряслись, но потом вошла во вкус. У нас много очень сделано, очень много. Но ко всему многому мы гордимся нашими подъездами. У нас просто двор-сад. Вот. К нам приходят даже из других районов, спрашивают, боже, какая красота. Ну, в самом деле, выходишь. И поднимается настроение. Вот такие солнечные, красивые у нас рисунки на подъездах. Я вот, например, в шоке даже, что цвета остались такими же. То есть ничего не выцвело, не выгорело, все прекрасно держится. И, ну, это, наверное, приятно. Дай Бог, чтобы оно долго еще радовало людей. Анжеліка розповідає, тематику обрали самі мешканці. Приклади розпису дивилася у мережі. Найбільш складний і водночас найулюбленіший – ось цей павлін. Во-первых, цветовое сочетание, да, вот какой-то такой огненный, красный и лазурный. Мне это очень нравится. Во-вторых, вот количество деталей, да, вот этот вот хвост, который переходит в цветы. Ну, это очень красиво.
Художник Павло Бонда розписує під'їзди з 16-го року. Його стиль – реалістичний живопис, найчастіше малює пейзажі. У провулку Штабному Павло зробив мурал за власної ініціативи. Ще дві роботи на вулиці Березинській. Парень молодець, трудився місяць. Где-то около месяца, да. Всем нравится, это было общее решение подъезда. У нас теперь единственный на весь район красивый разукрашенный подъезд. Класс. Легко ориентироваться с таксистами, с доставщиками еды. Я люблю не просто одну стену, я люблю создавать как немного объем в сочетании вот там трех стен. Ну, здесь, например, вот дверь вообще закрашена. То есть разные ситуации. Для меня это такая душевная тема, для меня это как альтруизм небольшой, ну, с моей точки зрения, это как... Я приношу миру красоту, радость. Павло ділиться спостереженням. На розмальовані ганки дуже рідко ліплять оголошення. Тобто стало якось немного почище. Я удивлен, що ще не закрасили. Ну, тобто пару раз було, там хтось щось рисував, там, може, діти іспачкали. Ну, в цілому, картина ціла. Не зміняється. Наразі Павло Бондар працює над великим проєктом у передмісті Дніпра. По результату обіцяв запросити нашу знімальну групу. Тим часом Анжеліка відкрита до нових пропозицій. Знаєте, як в Європі ти куди-то приїжджаєш і стільки красивих от цих муралів. Мурали, да, от ці от стріт-стайл арт, от щось таке, тобто это все очень классно, и молодежь это любит, да, вот много фотографий на эту тему можно найти. И почему бы нет, чтобы такое что-то было в Дніпрі? Георгій Марков, Аліна Ельфтєрова, Ілля Ломовський, Олександр Наумов, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі про погоду та актуальне інтерв'ю. Зараз у Дніпрі перебуває мандрівник і письменник Максим Безпалов. Він родом з нашого міста, працював журналістом і телеведучим. Тепер мешкає у Львові. Моя колега Аліна Ельфтєрова розпитала Максима про його новий роман. Я ж дякую всім за увагу і до зустрічі у четвер ввечері.